допомога під час самостійної реабілітації після перенесеної хвороби, викликаної COVID-19. Фільм 2. Фізичні вправи після виписки з лікарні. Розминка. Фізичні вправи оздоровчі, зміцнюючі і заспокійливі. Після перегляду цього фільму ви дізнаєтесь, як безпечно виконувати вправи для відновлення свого здоров'я і які вправи підходять саме вам. Також дізнаєтесь, які симптоми вказують на те, що потрібно терміново звернутися до лікаря. Якщо відчуваєте себе добре, то регулярно робіть вправи, і ви швидше відновите здоров'я після захворювання, пов'язаного з COVID-19. Фізичні вправи допоможуть вам поліпшити ваш стан, зменшать симптоми задишки і стресу, зміцнять вашу м'язову силу, поліпшать ваше мислення і підвищать ваш рівень енергії. Одягайте зручний, вільний одяг і взуття. Не займайтеся фізичними вправами відразу після їжі. Пийте багато води. І пам'ятайте, турбота про здоров'я перш за все. Якщо ви використовуєте кисневу терапію, проконсультуйтеся з лікарем. Якщо ви відчуваєте такі симптоми – нудота, запаморочення, сильна задишка, здавленість в грудях або посилення болю – припиніть тренування і зверніться до свого лікаря. Час на розминку. Ці фізичні вправи ви можете виконувати як стоячи, так і сидячи. Рішення приймайте самі. Повільно піднімайте і опускайте плечі. Вільно опустіть руки вздовж тулуба або покладіть їх на коліна. Робіть повільні кругові рухи плечима спочатку вперед, потім назад. Дуже добре. Повільно і легко. Відмінно. Встаньте, опустивши руки вздовж тулуба. З нахилом вбік рука ковзає вниз вздовж ноги, у напрямку до підлоги. Спочатку одна, потім інша. Ви також можете спробувати іншу вправу. Сядьте і схрестіть руки на рівні грудей. Потім поверніть голову і тулуб. В одну, потім в іншу сторону. По черзі піднімайте і опускайте коліна. Робіть в повітрі кола стопами ніг. Спочатку стопою однієї ноги, потім іншою. Щоб повернутися до своєї нормальної фізичної форми, буде потрібен час. Якщо відчуваєте себе готовими, то намагайтеся робити фізичні вправи 5 разів на тиждень протягом 20-30 хвилин. Визначте самі, які вправи підходять вам найбільше. До вправ можете також віднести будь-які фізичні навантаження, які викликають у вас помірну задишку. Краще робити вправи на свіжому повітрі. Заведіть щоденник для своїх занять і досягнень. Кожна додаткова хвилина буде прекрасною мотивацією. У положенні стоячи по черзі піднімайте коліна. Постарайтеся піднімати їх все вище і вище, аж до рівня стегон. Якщо потрібно, тримайтеся за щось. Оберіть цю вправу, якщо ви не можете пройти великі відстані без відпочинку. Піднімайтеся на сходинку і спускайтеся з неї. Змінюйте ногу кожні 10 кроків. Для цієї вправи використовуйте найнижчу сходинку і при необхідності тримайтеся за поручень. Якщо можете, збільшіть висоту або швидкість. Гуляйте! Для початку виберіть плоску і рівну ділянку. При необхідності використовуйте ходунки, милиці або опорну тростину. Поступово збільшуйте темп і відстань або прогуляйтеся по більш різноманітній місцевості. Прогулянка не викликає у вас задишку, а біг не був для вас важкий перед хворобою? Ось і настав час для бігу, тільки спокійно. По можливості чергуйте ходьбу і біг. Вам подобалося їздити на велосипеді перед хворобою? Якщо ваш фізичний стан дозволяє, поступово можете повернутися до цього заняття. Зміцнюючі фізичні вправи допоможуть вам відновити силу ослаблених хворобою м'язів. Якщо ви відчуваєте себе готовими, виконуйте їх 3 рази на тиждень по 3 підходи, кожну вправу по 10 повторень. Запам'ятайте, 3 рази на тиждень по 3 підходи по 10 повторень кожної вправи. Відпочивайте між підходами, а якщо вони здаються вам занадто виснажливі, зменшіть кількість повторів.
Однак не забувайте, що метою є поступове збільшення навантаження. Виконуйте вправи в будь-якому порядку, сидячи або стоячи. Не поспішайте. Але й пам'ятайте, робіть вдих перед важкою частиною вправи і видих, коли докладаєте зусилля. Руки витягніть вздовж тіла, напружте м'язи живота, зберігаючи пряму поставу. Зігніть руки в ліктях, направивши долоні до плечей. Тримайте лікті притиснутими до тіла. Підніміть обидві руки в сторони, намагайтеся підняти руки до рівня плечей і повільно опустіть їх. Покладіть руки на стіл. Напружте м'язи живота і тримайте тіло рівно. Виконуйте вправу повільно згинаючи і випрямляючи руки. Ви можете збільшити інтенсивність вправи, вставши трохи далі від стола або стіни. Ноги поставте на ширині плечей. Опустіть руки вздовж тіла. Повільно встаньте. Затримайтеся в цьому положенні і через 3 секунди почніть сідати. Якщо вам важко встати, спробуйте використовувати більш високий стілець або допоможіть собі руками. Поступово вставайте повільніше і з нижчого положення. Ви також можете схрестити руки на грудях. Для виконання цієї вправи встаньте спиною до стіни. Поставте стопи приблизно на 30 см від стіни, повільно зігніть ноги в колінах, ковзаючи спиною вниз уздовж стіни. Стегна повинні залишатися вище колін. Затримайтеся на деякий час в такому положенні і почніть випрямляти ноги, щоб повернутися в початкове положення. Для утримання рівноваги покладіть руки на стійку поверхню столу або стільця. Повільно підніміться на пальцях ніг і знову опустіться. Ви можете затриматися на пальцях ніг, рахуючи до 3. Також можете по черзі вставати на кінчики пальців то однієї, то іншої ноги. Ці вправи допоможуть вашому організму повернутися до нормального стану ще до завершення тренування. Постарайтеся виділити для них приблизно 5 хвилин. Ваше дихання повинно заспокоїтися і серцевий ритм нормалізуватися. Повільно прогуляйтеся або походіть на місці близько 2 хвилин. Можете робити вправи на розтяжку, сидячи або стоячи. Робіть це повільно, тримаючи кожне розтягнення протягом від 15 до 20 секунд. Дивіться також інші відео. Більше інформації на fizioterapiaporusha.pl.